Я дуже сподіваюся, що я не буду орати, як завжди, бо я так кричу на камері, що, знаєте, нормально чути. Привіт, світ! Нарешті я знімаю відео, я маю час, я така щаслива, я ще нічого не відзняла, але я вже дуже щаслива, що я сіла знімати нове відео. Ви знаєте, в мене зараз взагалі три радості в моєму житті. Це манго по знижці Сільпо, спортзал і зйомка відео, коли я маю на це час. Зараз в мене залишається година до пари, і я дуже сподіваюся, що я встигну і поговорю з вами, зніму, отримую задоволення. Ну, коротше, обожнюю цей весь процес. Я з усіх своїх сил намагалась приховати втому на своєму обличчя косметикою. Звісно, це не допомогло, але я намагалась. Вам теж треба це знати, бо я тут старалась, знаєте. Але якщо ви хочете знати, як виглядає людина побита четвертим курсом, то вона перед вами. Отже, сьогоднішнє відео я присвячую всім абітурієнтам, всім першокурсникам, людям, які збираються вступити до вишів і почати своє життя з нового листа. Нещодавно у своєму інстаграмі, до речі, підписуйтесь, посилання буде внизу, я там завжди активна, там завжди я є, коли мене немає тут. Лишала в своєму інстаграмі в історіях питальник, де я поцікавилась, які відео від мене ви хочете бачити, і дівчинка одна написала мені, що хоче почути якісь мої поради для першокурсників. Дівчинку звати Соня К, здається, так це читається, такий в неї нікнейм в інстаграмі. Дуже тобі дякую, що ти підписалась, що ти мене дивишся, мені просто нереально приємно і передаю тобі привіт. Тому сьогодні буду ділитись з вами своїми якимись лайфхаками, порадами, переживаннями і взагалі думками щодо навчання в університеті, тому що я вже майже бакалавр. Четвертий курс – це вже майже фініш, тому в мене є трохи досвіду, трохи якихось знань і я з радістю з вами ними поділюсь. Ну, а тема магістратури – це взагалі окреме відео, всі за, проти. Я не знаю, мені поки дуже важко дається цей пунктик в моєму житті, тому люди, які вже закінчили університет, напишіть якісь свої думки в коментарях. Варто воно того, не варто того? Напишіть, поділіться, мені буде, чесно, дуже цікаво і дуже корисно зараз це почитати. Отож, розповім трішки про свій шлях як студента. Я навчаюсь у Національному університеті Львівська політехніка у Львові на спеціальності журналістика. Трішки хочу згадати, як я взагалі вступала, і з чого все починалось, як я обрала університет. Пам'ятаю лише, що після ЗНО нам треба було ставити пріоритети, тобто першим ти ставиш ту спеціальність і той університет, в який хочеш найбільше, ну і далі поспадаючи. Теж дуже погано пам'ятаю цю всю систему, тому напишіть, будь ласка, як відбувається вступ зараз, мені теж буде дуже цікаво почитати. Першим пріоритетом у мене стояв політех і спеціальність журналістика, другий пріоритет це був університет Івана Франка і теж спеціальність журналістика, а далі там третій, четвертий, п'ятий я ставила просто у всіх університетах Львова, якісь там всі можливі спеціальності, туризм, менеджмент, ну і так далі, і тому подібне. Просто я знала, що це точно буде Львів. І чесно кажучи, я дуже дякую собі, що я не зробила помилки і не пішла на менеджмент, чи туризм, чи щось типу такого. Я не те, щоб принижую своїми словами людей, які навчаються на цих спеціальностях, просто це дуже-предуже не моє. І добре, що я тоді пішла все-таки на журналістику, як я, в принципі, хотіла. Бо першим пріоритетом в мене стояла журналістика і політехніка. Раптом вам цікаво, чому я обрала політехніку, а не, наприклад, університет Івана Франка? Я думаю, вам точно цікаво. Просто тому, що навчання в політехніці було а, дешевше, і б, дуже багато моїх знайомих навчалось в політехніці, і мені здавалося, що так буде простіше. В принципі, так і є. Чи жалію я про свій вибір? Ніскільки. Жаліти про щось – це взагалі дуже поганий стан, погане відчуття, тому ніколи ні про що не жалійте, тому що якби не якісь минулі події, ви б зараз не були там, де ви є, і тому я теж ні краплини не жалію. Я абсолютно щаслива, що так все склалось в моєму житті. Щодо самого вступу, то я пам'ятаю, що у нас було плюс-мінус 50 людей, і на 50 людей у нас було 5 державних місць. Я навіть спеціально для відео зайшла на сайт і подивилась, які в мене були бали, і от ви можете бачити, я тут вставлю скрін. Зараз я реально не пам'ятаю всіх своїх балів з ЗНО, але коли ми складали ті іспити, я пам'ятаю, що нам здавалося, що це така подія в нашому житті, ми ніколи її не забудемо. Забудемо, ще як. Я трохи жалію, звісно, щодо того, як я написала історію. Жаліти про щось – це взагалі дуже поганий стан, тому ніколи ні про що не жалійте, тому що я могла більше напрягтись і реально скласти іспит набагато краще. Пам'ятаю, я ходила на англійську, ходила на українську, мучилась, вчилась, а якось на історію я не звертала особливо уваги, а я не знаю,
чому, тому, будь ласка, добре, складайте ЗНО і буде вам щастя. Ну, як є, так є. Живем-живем. Хочу окремо трішки сказати про творчий конкурс у Львівській політехніці. Що з себе представляє творчий конкурс? До нас прийшла журналістка, стала за трибуну, нас посадили в такий великий актовий зал всіх вступників, і вона почала розповідати свою біографію. І отут такий маленький нюанс щодо творчого конкурсу, як вже я зараз собі думаю. Ти приходиш в школу на творчий конкурс, перед тобою стоїть людина, яка розповідає якісь факти з свого життя. І на основі цих фактів ти маєш написати якийсь оригінальний твір невідомої тобі форми, аби вразити людину, яка це буде перевіряти. Тобто доволі таки дивним є цей творчий конкурс, тому що як можна творчо описати якісь факти з життя людини, і в якій це формі має бути, і як це взагалі оцінювати, я, чесно кажучи, не знаю. Але якщо, наприклад, ви захочете вступити на журналістику до політеху зараз, то вже сьогодні творчий конкурс забрали з вступної програми, і я вас вітаю, у вас мінус одна проблема, і вам пощастило. Так от, школу я закінчила, іспити всі складено, документи подала. Приходить літо, і я приїжджаю до Львова на навчання. Приїжджаю я до Львова в шоці, тому що з маленького містечка, в якому я жила всі свої 17 років, населенням до 6 тисяч людей, я приїжджаю в майже місто-мільйонник. Я вже зараз проаналізувала весь свій шлях і хочу вам сказати, що першою моєю помилкою було те, що в коридорі деканату я не взяла жодного контакту у своїх потенційних одногрупників. Тому, народ, якщо ви бачите, що в коридорі деканату хтось подає документи на ту ж спеціальність, що і ви, одразу, я просто наполягаю, одразу підходьте, знайомтесь, беріть телефон, беріть інстаграм і просто тримайте контакт. Зовсім неважливо, буде це людина з вашої групи, з потоку, з паралельної, взагалі неважливо. Беріть контакти всіх підряд, просто потім вам буде простіше. Тому що, уявіть, ви приїжджаєте до Львова, до міста один, ви не орієнтуєтесь, ви не знаєте корпусів, ви не знаєте нічого, ні міста. А коли вас двоє, це вже легше. Тому одразу беріть контакти. Перша моя порада. І не бійтесь підходити ви до людей, тому що вони точно такі самі, як ви, втрачені в цьому світі, стоять з мамами, з документами телятка, які теж не знають, куди йти, що робити, і очі в них по 5 копійок. Це все нормально, це всі проходять. От як було в мене. Я приїхала до Львова за тиждень до навчання. Наприклад, навчання починається 1 вересня. Я обжилась в гуртожитку. І що? 1 вересня. Куди йти? З ким контактувати? В кого питати? Де ти 1 вересня? Хто ти 1 вересня? Куди ти 1 вересня? Нуль. І моє 1 вересня, знаєте, яке було? Вся моя група стояла на лінійці, а я десь позаду ходила по хащах і в кожної групи, яка там стояла, з всього інституту, питала: «А це журналісти? А це журналісти? А це журналісти?» І я 1 вересня не познайомилась ні з ким із своєї групи. Нуль. Другий момент, коли я відчула такий легенький стрес, це було тоді, коли бабуся привезла мене до Львова, скинула всі сумки мені отак під двері в кімнату і поїхала. Я стою з тими сумками, ключів нема, робити не знаю що. Я відкрила двері, зайшла в кімнату, нікого ще не було. Лишила всі ті сумки, сіла, я просто пам'ятаю, плачу. Дуже було мені важко на першому курсі, все нове, мами немає, нікого немає, ти сама, всі твої проблеми, тільки твої проблеми, ніхто за тебе їх не приїде вирішувати, все. І тут знову ж таки момент, просто не надійтесь на те, що в гуртожитках вас чекатимуть з обіймами, щастям, з посмішками, тому що в гуртожитках всі собі жили спокійно, і тут приходить якийсь першокурсник, який тепер буде плюс один, буде тут жити, буде тут дихати, буде тут ходити. Але в процесі всі роззнайомляться, всі розговоряться, повірте, буде не один шанс, не одна п'янка-гулянка, всі зрозуміють, хто є хто, і ваша компанія обов'язково знайдеться, і буде все у вас окей. Просто будьте з собою і не вимахуйтесь. Далі в мене був період адаптації в самому місті, тому що Львівська політехніка має 34 корпуси, які просто розкидані по всьому Львову. Правда, я за весь час вчилась, напевно, десь в 10 максимум, але все одно треба знати, де вони знаходяться, які це вулиці і як до них добратись. Бо спочатку я знала одну дорогу – головний корпус і мій гуртожиток. Все, ні вправо, ні вліво. Мені, чесно кажучи, було просто страшно заблудитись, не вийти, запитати дорогу, та ну, це взагалі для мене був стрес. Але потім я вже потрохи почала ходити, шукати дороги, якісь скорочені шляхи. Потім я знала, що є автобуси, виявляється, що ними теж можна користуватись. Бо нащо вставати за 2 години до пари, аби дійти до корпусу, якщо можна встати за 30 хвилин і собі спокійно доїхати трамваєм до місця призначення. І на цьому пункті я обов'язково вам раджу скачати такий додаток, він називається EasyWay, де є всі маршрути, всіх автобусів, всіх трамваїв в місті. Це дуже добре вам дозволяє орієнтуватись і якось планувати свій час. І якщо коротко описати весь мій
перший курс, або якщо назвати перший курс якимось одним словом, то я б сказала, що це було слово депресія, ну або стрес. Тому що всі подруги, всі мої друзі, яких я зараз знаю, яких я маю, завжди в мене питають, де ти була на першому курсі, чого я тебе не бачила і не чула. І ви знаєте, що я їм відповідаю? Де я була? Я була в стресі. Але з часом ви всі роззнайомлюєтесь, утворюєте якісь групки, якісь компанії, хтось з кимось більше спілкується, хтось з кимось менше спілкується, і це все абсолютно нормально. Ти знаходиш собі близьких по духу людей, реально своїх друзів, і все просто стає прекрасно. От реально, головна моя порада всім першокурсникам – це нічого не боятись, якби це банально не звучало, і нічого не робити біди. Тому що всі попередні курси теж через це пройшли, і всіх все зараз гаразд. Тому, будь ласка, спокійно, ви через все пройдете і все зможете. Що ви думаєте, я не встигла записати відео, тому в мене тільки що була пара, на якій я вдало відповіла. Ви можете спостерігати маленький нюанс 20-21 року в тому, що все навчання відбувається дистанційно, і мені здається, що це мінус для першого курсу. Тому що коли ви приходите на навчання, ви не знаєте нікого, не знаєте нікого з групи, не знаєте нікого з викладачів, і буде трохи важко комунікувати, на мою думку, але ви все зможете, все пройдете, все буде супер, все буде клас, нічого не боїмося. Вчимося. Далі я хочу зачепити те, що я є старостою, я хочу обговорити це питання теж з першокурсниками, тому що якщо у вас буде можливість бути старостою, будьте. Я не була старостою групи перший-другий курс, а на курсі третьому, здається, стала. Попередня староста просто попросила мене підмінити її на певний час, а потім так вийшло, що вона з якихось там своїх причин забрала документи, і я стала старостою. Я б не сказала, що якісь очевидні плюси, щоб бути старостою, є. Всі оцінки, які я маю, я реально ходжу на пари, роблю вчасно завдання, все здаю, тому, типу, з неба оцінок нема. Все роблю сама, все здаю сама. Плюс в тому, що ти маєш всі контакти викладачів, і вони так чи інакше знають тебе, твоє прізвище, якщо не твоє лице. Це вже добре. В групі куратор, тобто як в школі в клас має класного керівника, то в університеті кожна група має свого куратора. То куратор через тебе передає всю інформацію, і ти якби знаєш її перша. Тобто головний плюс в тому, що ти завжди в курсі всього. Ну, для мене це реально плюс, тому що я люблю знати, що відбувається, хто, де, коли. Я люблю орієнтуватись в ситуації, тому для мене це плюс. Але знову ж таки, з іншого боку, на тобі є трохи більше відповідальності і трошки більше навантаження. Ну, воно не таке вже значне, але воно є. Наприклад, заповнити залікові, якісь документи, віднести на підпис журнал, поставити присутніх відсутніх, якісь документи, когось проінформувати, комусь щось передати. Але це все твої обов'язки, і ти з ними впораєшся. Це аж ніяк не проблема. Все можна вирішити і все зробити. Треба просто бути відповідальним і все робити вчасно. Щодо самого навчання в університеті, то в мене теж ніколи не було ніяких проблем. Просто ти ходиш, ти здаєш і все, ти маєш бали. Були, правда, деякі проблеми з практикою. Це було на другому курсі. Я думала, що мене вже відрахують, але вдалося домовитись і все гаразд. Але чесно, мені здається, якщо ти відповідаєш на практичних, систематично ходиш на пари, то ніяких проблем не має бути. Проте, коли я вела трансляцію в інстаграмі одного разу, люди розповідали мені, люди не з політехніки, що у них були такі викладачі, які спеціально їх хвалили, чи то заради хабаря, чи то з якихось інших причин, я не знаю. У мене особисто такого досвіду ніколи не було, я все завжди здавала своїм розумом, все було гаразд, а якщо у вас щось таке подібне ставалося чи стається, мені вас відверто шкода, але я би у такій ситуації не мовчала би. От. Ну і якщо так загалом про навчання, то перший-другий курс – це реально найпрекрасніша пора. Тому що ти ходиш запалений, ти ходиш повний енергії, тобі хочеться все пробувати, скрізь ходити, все бачити, ти дуже такий натхненний. Бо зараз у мене такого запалу вже щодо своєї професії немає, тому що я на четвертому курсі і я на першому курсі – це дві зовсім різні людини з різним баченням, з різними поглядами. Плюс самі домашні, дипломи, курсові, все-таки є багато зайвих предметів, на практиці, як виявилось, вони взагалі не треба. Це все дуже тебе вимотує. І, як я вже казала, знову ж таки, в своїй трансляції в інстаграмі колись, що вища освіта для мене, як я зараз зрозуміла, це не так про знання, хоча про знання теж, звісно, а вища освіта – це так про контакти, про комунікацію, про якісь зв'язки корисні, які тобі в майбутньому можуть знадобитись. Вища освіта навчає вас просто взаємодіяти і нормально комунікувати з людьми. Оце головна навичка, яку ви маєте навчитись на будь-якій спеціальності, бо без цього немає нічого далі. Ну і ще декілька порад
порад від мене, свого досвіду, особисто те, чого боялась я. По-перше, це ніколи не бійтесь піднімати руку і першим відповідати на практичних. В університеті є лекції і є практичні. Ви приходите на лекції і слухаєте суто матеріал від викладача. Потім приходите на практичні і відповідаєте все те, що почули на лекції, і таким чином зробляєте поточні бали, які в кінці вам виводять в якусь основну вашу оцінку, плюс там з контрольними і так далі. Друга моя порада всім студентам – це здавати все вчасно. Звісно, всі ми люди, всі ми можемо не встигати, і це нормально. Головне, знову ж таки, навчитись комунікувати з викладачами і в разі чого просто попросити там перездати, доздати пізніше. Всі все зрозуміють. Але не треба нагліти, тому що у всіх є дедлайни, і ніколи не відкладайте всі завдання на останній день. Я не знаю, як люди можуть відкладати роботу на останній день, тому що я абсолютно не така. Я завжди все роблю завчасно і потім живу спокійно і все в мене добре. Хоча ви знаєте, в мене є такі одногрупники, які здають все не те, що в останній день, в останні секунди і мають так само, як і я, тому Паславська, привіт. Далі це пам'ятайте, що ви не одні, перед вами було купа курсів, які теж мали такі завдання і всі все здали і всіх все прекрасно. Наступне це будьте людьми, реально, просто будьте людяними, допомагайте один одного. Ви всі якби в одному човні пливете, якщо ви маєте якусь інформацію, яку не мають ваші одногрупники, то поділіться нею, нічого не станеться. Допомагайте один одному, звісно, за умови, якщо вам людина подобається, симпатизує і, типу, у вас не було з нею ніяких конфліктів. Але, знову ж таки, я не знаю, як відбувається з конкуренцією в групах, де є багато державників, тому що там вони реально змагаються за кожен бал, за кожні півбала, тому тут вже по ситуації. І пам'ятайте, вибір є завжди. Ще така, напевно, головна порада в тому, що ніколи не надійтесь повністю на університет, а додатково розвивайте якісь свої навички. Ще одна така порада для першокурсників – це брати участь у позашкільних подіях – конференціях, олімпіадах, симпозіумах, у всьому, що вам цікаво. Бо особисто мені це ніколи не було цікаво. Я натерпілася цього в школі, коли добровільно-примусово тебе там водили по всіх тих олімпіадах, ти не хотів, але мусив, тому в університеті я до цього дуже рідко долучаюсь, у мене там є якась одна публікація і все. Але знову ж таки, якщо вам цікаві всі ці позанавчальні події, то беріть обов'язково участь, тому що в очах викладачів вам ставлять плюсики, вам ставлять галочки, тому що це дуже добре, ви робите щось для розвитку вашого університету, якби. Бо я, наприклад, в своїй голові завжди веду такий діалог, що відчепіться від мене, я прийшла сюди, аби просто здобути вищу освіту. Все, дякую. З цього пункту випливає одразу наступний пункт – вмійте відмовляти, якщо вам щось не цікаво. Також стукайте у всі двері, не бійтесь себе показувати, проявляти, бо таких запам'ятовують. І я реально раджу вам іти якомога раніше працювати за спеціальністю, тому що теорія теорією, але на практиці ви здобудете набагато більше знань і зрозумієте, ваша це професія чи не ваша. Це може бути практика, стажування, нехай безкоштовне, нехай на півставки, будь-що. Просто, щоб ви зрозуміли, що до чого. Це все ваш досвід. Нехай навіть і негативний, можливо, але це покаже вам, якою насправді є ваша майбутня професія. І чи взагалі це ваша. Ну і, напевно, це все, що мені вдалося згадати, так, свого досвіду невеликого, але досвіду. Головне, пам'ятайте, переживати і боятись взагалі немає через що. Я так згадую всі свої проблеми, які мені здавались проблемами на першому курсі, і зараз я розумію, що це взагалі ніщо було. Та навіть сьогодні, ви знаєте, я мучусь через диплом, переживаю через екзамени, через магістратуру, там якісь домашні роблю, не можу зробити, а потім я закінчу і зрозумію, наскільки це все було незначним і просто не варте моїх нервів і моїх сліз. Тому все виконуємо чесно, поступово і просто, щоб бути чистим перед самим собою. Ну і на цьому я дякую за ваш перегляд. Пам'ятайте, проблеми і страхи лише в голові, тому все у вас буде супер, я переконана. Будьте щасливі! І всім 36,6! Па-па!